До України їде омбудсмен Ради Європи Нілс Смуйжнікс. Візит комісара з прав людини триватиме з 4 по 10 лютого. Як повідомляє офіційний сайт Ради, омбудсмен зосередиться на дотриманні прав людини в ситуації, що наразі склалася в Україні. Зокрема, планує вивчити скарги на правоохоронців та заяви про викрадення людей під час свого перебування в країні. Комісар має зустрітися з посадовими особами та представниками громадськості.